спецоперації «Крабова ловушка». Сили спеціальних операцій навели ракети на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Кирило Буданов повідомив, що загинуло 9 людей, а 16 отримали поранення, серед них російські генерали. Він каже, що серед поранених це командувач групування генерал-полковник Олександр Романчук. Також генерал-лейтенант Цеков перебуває без свідомості. Водночас Буданов не підтверджує про те, що загинув керівник Чорноморського флоту. Скажіть, будь ласка, ось ця спецоперація, чи можна говорити, що це вже така стратегія, і чи можна говорити про те, що це вже така, ну, кримська ловушка буде скоро? Пастка. Серйозне планування і організація подібного типу операцій, які, я думаю, планувалися від кількох тижнів, можливо, більше. І це, мені здається, що за розрахунками наших партнерів, можливо, десь на цей період ми мали би вже бути на підході десь до Криму і одразу, ну, мали би застосовувати масовано все, що тільки можна, проти військових об'єктів ворога в Криму. Але поза тим, що бої ще тривають на Суходолі, повітряна і, скажімо так, кампанія і морська реалізовується блискуче, от саме проти окупантів на півострові. Мета має дві цілі, і ця стратегія, тому що це дійсно стратегія цих двох дій. Перше, це нівелювання, зменшення і знищення потенціалу Чорноморського флоту Росії і встановлення домінування і панування в північно-західній частині Чорного моря України. Це перше. І друге, це зменшення потенціалу ворога для забезпечення угруповання російських військ, які знаходяться зараз на Мелітопольському напрямку, на Бердянському, інших, де ми ведемо контрнаступ, а вони обороняються. Тобто зменшення можливостей для Криму як підтримки такої логістичної бази. Ми зараз бачимо активну реалізацію першого пункту, тобто знищення всього, що стосується Чорноморського флоту. Бачимо задатки на другий пункт, я маю на увазі знищення військової інфраструктури, тому що знищуються або пошкоджуються засоби ППО, що відкриває можливості для продовження ударів. І, звичайно, що третій фактор, який важливий, це деморалізація противника, тому що елементи психологічної війни ніхто не відкидав, вони так само присутні. І тиск на ворога з розумінням того, що вони пропускають такі удари, щоб вони розуміли, що їхня ППО не справляється, не відпрацьовує і зазнає ушкоджень і уражень. Це так само присутнє. І плюс демонстрація того, що Україна від планів по деокупації Півдня, зокрема і по звільненню Криму, не відмовилась, що це все є на порядку денному. Ось, власне кажучи, те, що ми бачимо і спостерігаємо, я думаю, будемо бачити в майбутньому. Результати вже є, от дивіться, більше кораблів починають заходити в одеські порти, поступово там 2-3, але це вже, ну, не те, що нічого чи ніхто не заходить. Тобто десь ми демонструємо, що розширюємо простір безпеки, якраз принаймні от цієї північно-західної частини Чорного моря. Крім того, результати, я думаю, будуть в тому, що Росія як-ніяк, але вимушена буде ухвалювати певні рішення по передислокації певної компоненти свого флоту в Новоросійськ. Я навіть не виключаю, що якісь там підводні човни або кораблі вони взагалі могли би вивезти назад в Балтійське море. Тобто звідки вони прийшли до повномасштабного вторгнення. Таке теж можливо. От, власне кажучи, ця стратегія, яка складається з двох пунктів, ми спостерігаємо. Але уразити і вражати об'єкти в Севастополі, такі як штаб флоту, це вже велике досягнення, це стає можливим внаслідок спільних координованих дій, які полягають в тому, що в нас є люди, які на місцях коригують вогонь. Дякувати їм всім, ми бачимо потім, як ці ракети летять, і вони з'являються в соцмережах і в різних пабліках. І це ж не просто так, що хтось стоїть там, десь собі вирішив познімати і опинився в цей же момент в потрібному місці. Ні. Це є коригувальники, які присутні, які є із спеціальних підрозділів наших сил, виконують під великими ризиками ці задачі і будуть продовжувати виконувати. Вони вже є, вочевидь, інфільтрованими, скажімо так, серед мешканців Криму на сьогоднішній день. Плюс є люди, які
чекали цього, тобто люди, які вочевидь складають певні такі рухи опору, що називається, і допомагають. І от, власне кажучи, потім іде наведення, удари нашої авіації, яка має можливість, вочевидь, підходити на дальність пострілу ракетами Storm Shadow чи Scalp. Іноді це навіть буває, мабуть, ближче, ніж комусь здається. Тобто це може бути не обов'язково тільки з території, які контролюються на сьогоднішній день українськими військами. І йде виконання цих завдань. От і ми бачимо, як це блискуче відбувається. Олександр, але якщо брати в цілому, дивіться, удар по штабу Чорноморського флоту, удари по військовим частинам, удари по ТЕЦ, крім того, пам'ятаємо, вишки Бойко, так, удари по аеродрому Саке, це все, можна сказати, що це і підготовка до знищення саме Кримського мосту ще? Звичайно. Це демілітаризація військової присутності окупантів Криму. Тобто демілітаризація Криму. Є, ми, до речі, виконуємо не одну резолюцію Генасамблеї ООН про те, що Крим має бути демілітаризовано від російської присутності. Діємо абсолютно в нормах міжнародного права і міжнародної спільноти. Тобто виконується демілітаризація, звичайно. Кримський міст, я майже впевнений, він буде атакований, як тільки буде створено передумови, дещо розчищено ППО і підходи до нього. Особливо залізнична гілка – це є ціллю номер один, вона продовжує залишатися безумовно. І ми побачимо ці атаки в майбутньому. А знищення Кримського мосту, ну от якщо так говорити стратегічно або логічно, можливо, мене поправите, це можливо на етапі до перерізання сухопутного коридору чи після, логічніше робити? До. Чи це неважливо? Якщо в нас зараз є можливість, то треба це робити. Коли в нас є, зараз ми розчищаємо засоби ППО, і створюємо тут ще один, до речі, цікавий момент, тому що ми облегшуємо роботи нашим певним силам і видамо зброєнь, зокрема, на півдні, де наступають наші сили, тому що ворог вимушений передислоковувати певні свої засоби ППО ближче до Криму або в окупований Крим. Ми їх змушуємо туди, а там вони знищуються, як демонструє досвід. Тому я думаю, що зараз уже, якщо так взялися наші сили за Крим, то логічно, звичайно, зараз і по мосту, до речі, скоро річниця буде першої спроби, пам'ятаєте, коли було пошкоджено доволі суттєво Кримський міст. Я, звичайно, не прив'язаний до дат символічно, але все може бути, хто його знає. Неможливо, знову щось станеться, якийсь автомобіль буде їхати там з вибухівкою, або ракета прилетить, або дрони надводні комбіновано з ракетами. Я би не став виключати, тому я думаю, що те, що ми бачимо, це звичайна і підготовка до подальших спроб зруйнувати або серйозно пошкодити Кримський міст. А Кримський міст, коли впаде, от все, тоді ми беремо під вогневий контроль і все це пастка? Це пастка, це вогневий контроль, вогневого контролю стало більше, але ви знаєте, що за задумом, вогневий контроль і за планом Ходжеса, який, мабуть, був взятий за основу певними стратегами, які планували деокупацію Криму нашими західними партнерами, я в цьому майже не маю сумнівів, українські війська мали підійти до адмінмежі для того, щоб з'являлось більше можливостей. Тобто не тільки ракетами, там Storm Shadow, Scalp або дронами, або, можливо, атакамсами, які ми отримаємо, а наносити удари тією ж артилерією далекобійною, елементарно хаймерсами звичайними. Десь на 70 кілометрів діставати, там більшими засобами. Але і так можливостей для нанесення ударів з'явиться більше. Чи означатиме це повну блокаду Криму, навіть за умов знищення мосту, ще ні, бо будуть паромні переправи, не треба забувати. І буде можливість щось доставляти суднами, кораблями, баржами і так далі. Звичайно, це далеко не ті об'єми, але все ж таки і плюс. Сухопутний коридор, він все ж таки, поки він не знищений, Росія може ним щось доставляти. Звичайно, це час, це проблеми, це набагато більше грошей, там пального, ресурсу, двигунів, там всього, але щось таки можуть. Тому важливо для максимального вогневого контролю, звичайно, руйнування і сухопутного коридору в Крим так званого, і наближення до півострова окупованого з різними видами озброєння. Тоді шанси загнати їх в пастку і виснажувати там в Криму російські війська, вони тільки збільшуються.